Збройні сили України перейшли в контрнаступ на Харківському, на Ізюмському напрямках. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Також, за його даними, ворог зосередив зараз свої сили на Луганському напрямку, в районі Попасної, Кремінної і Торського точаться запеклі бої, але наші військові не тільки інтенсивно навчаються застосовувати і обслуговувати натівські зразки озброєння і діляться своїм бойовим досвідом з партнерами, так підкреслив Залужний.